Ми приїхали в Хмельницький для того, щоб розпочати набір в нову хмельницьку поліцію. Сьогодні розпочався набір, вже 250 людей зараз проходять набір. Очікуємо, що в грудні місяці в місті Хмельницькому з'явиться вже нова хмельницька українська поліція. Машини закуплені, техніка закуплена, заробітні плати є. Зараз треба пройти курс навчання. Закон про національну поліцію підписаний президентом. В парламенті нашою більшістю були проголосовані ще декілька законів про реформу правоохоронної системи. Ці закони вносились урядом України, в тому числі закон про органи внутрішніх справ. Тому президент підписав перший закон і очікуємо, що два наступних закони будуть підписані президентом і перший етап реформи правоохоронної системи буде завершений.